час я плыла комплексное упражнение. Дельфинами я плыла одна правая, одна левая, и две руки выталкиваются. Тренування 16-річної полтавки Марії Дяченко розпочинається о 6:30 ранку. У басейні вона плаває 1.5 години. Потім йду на вторую тренування на 4 часа. На 4 часа у нас ОФП. І в 4:30 ми плаваємо до 6:30. Такий режим тренувань у спортсменки 6 разів на тиждень. Щодня комплекс вправ змінюється, каже дівчина. Ми приходимо, розмінаємося, ну розмінку определенно плаваємо, потім поплаваємо всякі упражнення різними, ну тим способом, яким ти плаваєш. Потім можемо поплавати якісь ускорення. Плаванням дівчина займається майже 11 років. Я плавала год в маленьком бассейне, потом меня перевели в немного больше бассейн. Я плавала, и там были какие-то соревнования. Я проплыла достаточно хорошо, и тот тренер, который меня раньше тренировал, сказал, что мне можно уже идти тренироваться в большой бассейн. У меня начали очень сильно хорошо расти результаты, и потом я начала заниматься профессионально уже. Зазвичай дівчина плаває у стилі баттерфляй. Говорить, це один із найскладніших стилів. Он мне больше по душе приходит. Мне не легче всего, так сказать, плавать, хотя это способ плавания самый тяжелый. Начинала я, так сказать, свою карьеру с браса, выполнила кандидата мастера спорта на брасе. Потом я плавала спиной, потом я плавала кролем, я плавала всем, в общем. Нині плавчиня готується до чемпіонату України, який відбудеться у Дніпрі у лютому. А в березні вступатиме на міжнародних змаганнях у Словаччині. Тетяна Івах, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.